Катерининська церква. Козацький кафедральний собор Святої Великомучениці Катерини. Зведена на кошти козаків братів Якова та Семена Лозогубів за заповітом їхнього батька, чернігівського полковника Юхима Лозогуба. Церква побудована в пам'ять про героїзм діда, чернігівського полковника і наказного гетьмана Якова та козаків чернігівського полку, виявлений ними під час штурму турецької фортеці Азов в 1696 році. Катерининська церква є одним із символів чернігівської.